У Кропивницькому спортсмен-паралімпієць проводить футбольні тренування для дітей з інвалідністю. Займається раз на тиждень. До занять наставник залучив дітей з синдромом Дауна, аутизмом та ДЦП. Перші кроки особливої малечі в футболі бачив і наш Володимир Іванченко. Наша задача кожного із вас, як можна швидше і більше, зібрати свої фішечки. Євген – колишній гравець паралімпійської збірної України з футболу. У складі національної команди написав чимало переможних сторінок. У 2016-му українські спортсмени тріумфували на паралімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро, а вже за рік вибороли Кубок світу в аргентинському Буенос-Айресі. Нещодавно футболіст повісив буци на цвях і подався у тренери. Навички футболу взявся передавати інклюзивній молоді. Благодаря футболу ми питаємося привіть і розвіть їхню соціалізацію більше, общення, вдівати куди-то їхню енергію. Через фізіологічні особливості дітей надто не виснажує на тренуваннях. Одне заняття триває не довше години. Комплекс вправ тренер кожному підбирає індивідуально. Акцент робить передусім на роботі з м'ячами. Наставник каже, вправи розвивають дитячу координацію, моторику ніг, логіку та швидкість мислення. На даний момент ми взяли якусь общу базу, да, щоб це було зв'язано із футболом, немножко на логіку, немножко на быстроту, да, то есть все компоненты, которые, скажем, этим деткам не хватает, мы пытаемся благодаря футболу и вот этим вот всем процессам привить. В інклюзивній футбольній групі наразі займаються 15 дітей. Спочатку вправи виконують зі своїми рідними. 9-річного Кирила на тренування привів брат. Павло розповідає, в брата синдром Дауна. Тим не менш, хлопчик дуже активний і на місці ніколи не сидить. У вільний час разом люблять копати м'яча на подвір'ї. Впевнений, футбол допоможе братові фізично зміцніти. Я займався футболом і це дуже допомагає в розвитку таких дітей, як мій брат. І він буде спортивним. І це футбол – це гра на логіку, на командну гру. Тобто це допомагає в житті дуже добре. За першими кроками сина у футболі пильно спостерігає мама. Кирил, молодець! Гол! Ура! Жінка говорить, понад усе радіє від того, що син швидко та без проблем влився в дитячий колектив. Велика радість, тому що це можливість для дитини реалізуватися, соціалізуватися і тим самим відчуття того, що його приймають в обществі. Це найголовніше. Ощущение, что он наравне с другими детьми, людьми. Ініціаторами дитячих тренувань виступили волонтери міської організації «Серце матері». Пояснюють, проєкт має на меті допомогти малечі адаптуватися в соціумі. Крім того, це ще чудова нагода для них знайти нові знайомства. Наша мета – соціалізувати дітей, да? Включити в такий якби, навчальний етап тренування, щоб вони дізналися про правила футболу, щоб вони не просто ганяли м'яч там по полі, да, або в себе в подвір'ї. За словами волонтерів, кількість тренувань поступово збільшуватимуть. У найближчих планах також влаштувати футбольний турнір для дітей з інвалідністю. Володимир Іванченко, Артур Переханян. Новини «Правда тут».